Уроки фізики у цифрах. Фізичні властивості газу змінюють його вартість. Відтак у платіжках запоріжців з'явився незрозумілий коефіцієнт. Існують свідчення фактичного споживання газу, які показує лічильник. Раніше облгазбути вимагали плату тільки за них. Але нещодавно на рахунках містян почали з'являтись борги за те, що енергоносії приводять до стандартних умов. Що це за загадкові умови і чому за них потрібно платити, ризикуючи субсидією? Вікторія Біла, далі «Алексінформ Фабула». Першого жовтня минулого року Тетяна Харченко отримала платіжку за газ. І все здавалось, як зазвичай. Усі рахунок, знайомі цифри. Та сума не збігалась з кількістю спожитого газу. Як виявилось, газовики, тихо, не привертаючи уваги та не роблячи жодних оголошень, зробили таке собі нововведення. До основної суми платежу почали додавати коефіцієнт, на який ця сама сума множилась. Тетяна одразу написала листа до НКРЕКП з проханням пояснити походження боргу. Адже раніше його платили лише підприємства та великі організації. Хочу звернути увагу на те, що «Запорожгазбит» просто відкривають наші кошельки і забирають у нас гроші. 2.01 вот я відправила це письмо. Вот. И получила ответ, что таким чином оператору газорозподільних мереж є незаконною, дискримінаційною та вчинена з порушенням принципу діяльності НКРЕКП. Що ж це за дивні цифри? Люди, які мешкають у приватних секторах, відчули на собі болісне подорожчання послуг. Більше того, у них почали накопичуватись борги. Справа в тім, що від того, яка за вікном пора року, газ збільшує чи зменшує свою щільність. При морозах газ скраплюється в трубах, і лічильник рахує його менший об'єм. Тож, за словами газовиків, вони несуть значні втрати, і їх треба покривати. Это методика Министерства топлива и энергетики. Делится она по разным составляющим, в зависимости от региона. В каждой области этот коэффициент разный и в зависимости от места расположения счетчика. На улице он находится, в помещении и так далее. Максимальный коэффициент где-то 1,8 составляет. Бояться их не нужно, это абсолютно законная процедура, потому что мы рассчитываемся с государственными органами по продаже газа, рассчитываемся за газ, приведенный к стандартным условиям. 15 років тому було визначено 6 груп коефіцієнтів для приведення показань лічильника до стандартних умов. Найбільший коефіцієнт застосовують для вуличних лічильників. Сам же коефіцієнт був вирахований ще у 2004 році, проте найбільше запитань до такого нововведення лише зараз, коли газ стає дорожчим чи не з кожним днем. І якщо мешканці квартир можуть собі дозволити сплатити декілька гривень, то у приватних секторах на сьогоднішній день суми боргів за коефіцієнт становлять близько 2000. І якщо спочатку історії навіть самі газовики говорили про те, що це рекомендовані суми, не обов'язкові. Зараз на платіжках погрози відрізати будинок від газопостачання. Тетяна Харченко не розуміє, чому «Запоріжгазбуд» сам не може визначитися у власних заявах. За відповіддю пішла до Центру обслуговування клієнтів. За то время, що ми сиділи і чекали свій 50-й номерочок і не попали на прийом, потому что за целый день было принято только 26 человек. Вот. Я насчитала 8 человек. Люди приходили точно с такими же вопросами. Будет ли считаться задолженность по данному коэффициенту? Всем отвечали, что нам не важно. Мы не распределяем, это по коэффициенту или это ваш долг по счетчику. Свавіллям газовиків зацікавились НКРЕКП і визнали коефіцієнти поза законом ще у 2018 році. Однак вже навесні 2019 року «Запоріжгаз» виграв справу у суді і тепер борги стали законними. А нацрегулятор навіть не оскаржив рішення і взагалі більше не торкається цієї теми. Жодної публікації з весни 2019-го. Фактично, послухавшись представників минулої влади, які в один голос запевняли, мовляв, не платіть, люди
опинились сам на сам із багатотисячними боргами, які тепер ставлять під загрозу отримання субсидії. Тетяна Харченко каже, вдома трохи більше 10 градусів. Взимку вся родина спить під двома ковдрами. Усе, аби економити блакитне паливо. Субсидія її спасіння в управлінні соцзахисту повідомляють, такі випадки мають вирішення. В даному випадку ми не враховуємо ту заборгованість, яка виникла або яку нарахував постачальник послуги газопостачання, коли за рішенням суду вони приводили обсяги споживання природного газу до стандартних норм. Таку заборгованість ми не враховуємо. І якщо вона лише така, то ми субсидію призначаємо на загальних підставах. Сам «Запоріжгаз» не заперечує проти цього факту і радить за розрахунком грошової виплати від держави звертатись до управління соцзахисту з повним пакетом необхідних документів. Нагадаємо, з 1 жовтня субсидії монетизували. Усі подробиці щодо виплат на саме ваше господарство можна дізнатись особисто.